зараз дуже рано. Зібралися з Андрієм, і він мене відвіз в пологовий. Тобто на пасічний перинатальний центр. Я як була на УЗД, мені поставили малу воді. І я була якраз на наступний день, і в мене було огляд запланований до гінеколога. Ну, як кожного разу. І то і все. Та я вона сказала, що потрібно лягати. Віддала свій паспорт, свою обмінну карту. Чекаю, поки мене оформлять. Так як мені говорили, що маловоддя, воно не лікується. Тобто прибавити води, ну, не можна. Просто потрібно спостерігати, щоб ті води не зменшувались. Ходити на ОЗД, потім потрібно робити КТ. Якщо я правильно говорю, то ну, сердечко дитини слухати і нажимати кнопочку, коли дитинка рухається. І що ще? Ну і кожен день рахувати рухи. І ще й до того мені будуть, так як це загроза передчасних пологів, то мені будуть колоти, там колиться 2 дні, зранку і вечором. Такі уколи, якщо б дитинка швидше народилася, щоб в неї легені відкрилися. Ставлю загрозу ще й, бо тому що, наприклад, якщо води, не дай Боже, будуть далі зменшуватися, і вони там зменшуються до якоїсь межі, то потрібно буде викликати пологи. Будуть тоді стимулювати. І зато коля той укол. Щоб, ну, так профілактично, знаєте. Ми ж не знаємо, як там буде далі. Я вже домовилася зі своїм лікарем. Буду народжувати з тим лікарем, з яким народжувала із Латусю і Арсенка. Я не тут буду народжувати, не в тому перинатальному центрі, а на Орлика. Там пологовий відкрили. Але і там я не мала народжувати, взагалі-то на Мечнікова. Тому що я з Латусі Арсенка на Мечнікова народжувала, але так як відкрили пологовий на Орлика, то там говорили, що самих найкращих акушерів забрали на Орлика, і в тому числі мого лікаря. Тож там, де лікар, там і я. На Орлика будемо народжувати. Тож отак то. Але, чесно, ну, я навіть не знаю, бо тому що, наприклад, якщо, не дай Боже, би почалися швидше пологи, то я навіть не знаю, де треба народжувати, тут чи там. Ну, але про це я вже не думаю. Я знаю, що все буде добре. Я впевнена. Чекаю під кабінетом УЗД. Тут так холодно чогось. Іменно в тому відділенні. Ой. На сніданок була каша манна. А я не люблю каші. Ну, ще вівсянку і геркулес, так знаєте, їм. Ну, манна, це взагалі для мене. Я сиджу і думаю, я хочу шашлик якийсь. До мене Андрій приїхав. І я до нового строк гуляю. Нам можна з 4 до 7 ще зайдемо тебе, бо я навіть собі нічого не купляла. Треба і воду купити, якесь печиво. Там погуляємо. Я вам скажу, на вулиці так добре. Фух. Таке файне свіже повітря. Зараз куплю собі кросани. Я відчуваю, що я наїмся дуже багато. Тобто маю на увазі не то, що наїмся, ще більше кілограмів наберу. Бо тому що тут, ну, нічого не робиш, просто лежиш. І то, дивишся якісь фільми, їсиш, п'єш і нічого більше не робиш. Вдома хоч рухаєшся, відвезеш дітей там до школи, на якісь заняття, приготуєш, поприбираєш. Та й все. Буду ще більше щічки мати. Ой, як добре ви б знали. І так добре на вулиці.
хочу чаю з булочкою. Ти подивишся, там є гаряча вода. О, та маска. Так немає чим дихати. Що ту маску сказали вдягнути. Я захворіла, я набралася від дітей чи від Андрія. Тоже немає різниці. Так і мене вірус взяв. Так як він бере через 3-4 дні. На горло болить, тільки початок. Була в терапевта. Виписали лікування. Та й все, ти перевели мене в іншу палату, щоб я не заражувала. Нічого вагітних. Немає що вже більше сказати. Я просто в шоці. Дивіться, яка мила, ніжна картина. Дуже гарна така. Так мама і дитинка гарно сміються. Так виглядає моя палата. Буду тут спати. Я сама буду. Це мені потрібно розібрати. Такий омивальник. От і я така зачухана. По-інакшому ніяк. І... то, що завжди. Ванна кімната. І такий маленький коридорчик. Тож так-то. Все вже провітрилося. Треба вікно закрити і це все розібрати. Ой, щоб не впало. Сьогодні швидше принесли обід на, чекайте, першій годині. Так для другої приносили такий суп. Це, я так зрозуміла, зі щавля. І каша з куркою, з бурячками, хліб і компот. У мене вже був другий укол. І плюс так ще аналізи брали кров з вени. Дітки дзвонили, плачуть, хочуть додому. Слатуся знов хвора, в неї піднялася температура, горло, кашель, закладена вся. Я дуже за ними сумую. Андрій говорив, що він прийшов був з роботи вчора. Відкрив двері, а Арчі завжди крутиться, коли хтось приходить. Він Арчі покрутився біля нього два рази, побачив, що ззаді нього я не зайшла, що мене немає. Він просто вліг і лежав. Він навіть не хотів до Андрія йти. Так заглядав і бідний чекав мене. Йду я в палату. Зараз буде обхід лікарів в палаті. Я четверта. Нас четверо. Це така гарна їдальня. Такі столики, крісла. Там два холодильника, завжди є гаряча вода. Я собі чай зробила і мікрохвильовка. Я собі зробила канапку. Купляла таку шинку для тебе. Сир, батон. Ще сестра до мене сьогодні приїжджала.
привезли мені картоплю, там відбивні, печиво, всяке таке. І та. І все. Мама дзвонила. Арсенка, температура піднімається. Діти хворі, плачуть, хочуть мене. Я вже, здається, розповідала. Я вже не пам'ятаю, що я розповідала вам. І коли Діана мені привезла продукти, вони мені намалювали. Опа. О. Вони мені намалювали малюнок. Я розплакалась. Я дуже за ними сумую, але розумію, що потрібно бути в лікарні. Діти сумують, я сумую, чоловік сумує. Каже Андрій, що на вихідні їх забере, бо він вже просто не може без них. Андрій не забирав швидше, бо він на роботі ще, плюс він хворіє. Слати сильний кашель. Я отак-то. І в мене води зменшились. Їх було більше, і вони трохи зменшились. Порядок, помилась, Лося помила. Фу. Помидорі Андрій, мені Андрій фен привіз. І в мене є картопля. Ой, з відбивною, то, що Діана привозила. І ще йогурт Машенька, Марійка. Не знаю, чи я його з'їм, чи запхаю назад в холодильник. То все, вечерюю. Бо так, як я з Андрієм гуляла, я вечерю пропустила, але там була каша. Нічого такого, знаєте, особливого. Дають кашу або навіть запечене яблуко. Всяке таке. Як мені важко дихати. І то, я що хотіла сказати. Та й все, покупано, так далі. Зараз йдемо тиск міряти. Але хай дівчата всі поміряють, тоді, коли нікого не буде, я вже піду тиск поміряю. Подивлюся відчайдушні домогосподарки, тому що я їх дивилась, потім перестала, знаєте, бо діяти, там, вдома справа і взагалі. Перестала дивитися, тут не можу робити. Та я далі почала дивитися, я вже на такий в мене сезон, третій сезон, якась п'ята серія, чи яка. Та і так то. Думала, що Андрій мені якусь книгу привіз. У мене там є, я одну таку не дочитала. Я в церкві купляла. Але щось я зрозуміла, що я не хочу читати. Ще до того я зараз хвора, в мене є трохи слабість, знаєте, я така. Та й все. Я вже буду на тому закінчувати відео, тому що, ну, самі бачите, тут нема що робити. І нема що показувати. Тож так то. Дякую, що були зі мною ці всі дні. Чекайте, я поступила в понеділок, сьогодні на середа. Завтра в четвер ви будете дивитися це відео. Звідти я перше була, приїхала в суботу. Але мені сказали, я вже з одягом, все, з речима приїхала в суботу, а мені сказала, була лікарка, щоб я їхала додому, приїхала в понеділок. Зробили УЗД. То все, мені сказали, понеділок. У них так тут, типу, якби поступають в понеділок, ну, з понеділка в п'ятницю. Ну, теж беруть суботу, неділю, але мені сказали поїхати додому, і все, я повернулася сюди в понеділок. І вже мене були госпіталізували. Я не знаю, що стоїть мені волосся, як-небудь, таке враження. Та все. Ну, тут я буду точно до понеділка, тому що в понеділок потрібно зробити повторне УЗД. Тобто тиждень пройде, я робила в понеділок, і от ще раз іменно в понеділок зробити. Та і так, тож я тут до понеділка. На вихідні мене не відпускають.
Дякую. Всім па-па. Я нібито вже відео закінчила, але мені Діана переслала виставу. Діана з дітьми придумали виставу. І зазняли це на відео. Як я насміялася, як це класно. Я кажу, Діана, як ти додумалася взагалі до цієї вистави? Я щось, ну, знаєте, навіть не додумала до того. І це так класно з дітьми зробити таку виставу. По-перше, діти розвиваються. Діти розвивають свою пам'ять. Їм цікаво, їм не сумно, знаєте, бо вони ще плачуть за мною, бо хочуть до мене, коли мама прийде. Ну, коротше, так було класно. До чого я веду? Я вам виставу вставлю. Подивіться, це просто було класно. Я тепер думаю, я як приїду, от, знаєте, теж з дітьми якусь таку виставу, ну просто для себе, знаєте, щоб дітям не було сумно. Класно. Це вистава про Колобка. Я так сміяла, ну класно взагалі придумали. Все, я вам вмикаю. У гостях у малечі. Добрий день, вітаю вас! Настає дозвілля час. Тож, музики, вигравайте, казка вже прийшла до нас. Бабо, бабо, хвати спати, треба їсти готувати. Спечи мені Колобка. Чую, чую, вже йду, зараз борошно знайду. Я спечу, а ти чекай. Та гаряче не хапай. Колобок у нас гарненький, рум'яненький, запашненький. Із віконця виглядає та ще пісеньку співає. Я колобок. Дуже смачненький. Дуже смачненький. Та ніхто мене не їсть? Ніхто мене не їсть. Бо я мотеренький. Мені і покотився колобок далі, далі у лісок, а назустріч зайчик сірий, пострибайчик. Ой, загаю, загаю, я собі стрибаю капусту чи морквинку на обід шукаю. Колобок пахне смачно, ще співає необачно. Зайчик йому каже. Колобок, колобок, я тебе з'їв, ідіш мене, я тобі пісеньку заспіваю. Знов кутився колобок, далі, далі у лісок. Раптом вовк іде страшний, подає він голосок. Я голодний і сердитий, хочу їсти, хочу пити. В мене рот повний рот зубів. І ще ніхто не поїв. Колобок теж пахне смачно. І співає необачно. Вовк йому каже. Колобок, колобок, я тебе з'їв. Не їж мене і тобі пісеньку заспіваю. Знов біжить наш колобок, весело співає. Аж тут раптом лисиця виглядає. Я красива і хороша, і ще я дуже добра. Колобок плаче, лисичка жаліє, слухає його пісеньку. Ось я щось погано чую. Ось сядь мені на язичок. Колобочок, не тікай, ти скоріше тікай. Ах ти ж капусна лисиця, так робити не годиться. Вибач, а ти не сумуй, колобок. Ні, скажи. Клубе, вибач мене, я її зробити. А ти не сумуй, колобок. Ти не один, подиви, скільки у тебе друзів. Ну що ж це виходить? Всі голодні залишаться? Так. Зовсім ні. Наша баба не гуляла, пиріжки понапікала, а заказочку таку дасть усім по пиріжку. Браво! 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 Молодці! Молодці! Молодці!